Ініціатори оборудки – також троє українців. Їх спіймали на території власної ж підпільної фабрики неподалік Варшави. Відтак справою займається окружна прокуратура міста. За таке правопорушення польське законодавство передбачає ув'язнення до 3 років. За результатами проведення оперативно-слідчої дії 29 січня цього року 55 громадян було звільнено. 9 з них висловили бажання відразу повернутися в Україну. Водночас інші троє громадян України були тимчасово заарештовані за обвинувачення в організації злочинного угруповання. Найближчим часом очікується судове рішення щодо обрання затриманим українцям міри запобіжного заходу.